за нас боронив Україну від нечисті московської, від зла. Покинув матір, сина та дружину і нищить ворогів, пішов до тла. Ці рядки учні Хмельницької школи номер 15 присвятили своєму героєві. Саме тут навчався Олександр Співачук. Саша був відповідальним, це саме головне. Він любив життя, він дуже любив природу, тому що ми починали із цим класом, багато є однокласників сьогодні, прийшло, ми починали роботу туристичного клубу. Майже 10 років Олександр працював у правоохоронних органах, однак з початком буремних подій на Донбасі вступив до лав батальйону «Миротворець» і був одним із тих добровольців, хто не відмовився йти боронити Іловайськ. Дома його чекали батьки, дружина та маленький синочок. Востаннє на зв'язок із рідними вийшов за день до загибелі. Це смс-ка. Ми пережили чудову ніч і три знаки оклику. Це було 28 серпня. А взагалі-то там їм було дуже важко. Їм не було що їсти, їм не було що пити. Їх просто кинули там. Те, що він загинув саме під час виходу з оточення обіцяним зеленим коридором, з'ясувалося набагато пізніше. Ворог, росіяни, готувався до цього коридору заздалегідь. Тому всі відходи були заміновані, чи добре прострілювались крупнокаліберними кулеметами. І саме теж на відходах ми досить багато втратили хлопців. Сашко – це наш герой. Ми до останнього все-таки сподівалися, що все-таки він попав в полон. А далі півроку сподівань, що Олександр живий, пошуки, експертизи ДНК і довгоочікуване повернення додому, проте вже загиблим. Взірцем і буде взірцем правоохоронця, прикладом для нас всіх правоохоронців, прикладом для вас, діточки, як потрібно навчатися, як потрібно любити свою державу, як потрібно її захищати. Півтора року минуло після Іловайської трагедії. Утім, досі жоден винний не названий і не покараний. Про героїв же, котрі віддали за цілісність України своє життя, нагадуватимуть от такі пам'ятні знаки.